У матчі за третє місце грають команди «Луцьк» і «Дідібао» з Кам'янця-Подільського. Команда з Волині у цьому поєдинку перемогла з рахунком 62-43. Кращим гравцем команди «Луцьк» визнали Володимира Терьохіна. Це для нашої команди загалом великий досвід. Я також отримав безцінний досвід для своєї подальшої кар'єри та гри в цілому. Я дуже задоволений хлопцями, дуже задоволений сьогоднішньою грою. Вважаю, що ми зробили все, що мали. Тренер команди «Дідібао» Давид Дудчак каже, його підопічні не виграли в жодної команди під час змагань. Тут доволі сильні команди, але вони всі старші за нас на рік, а за нашу команду і на 2 роки. У нас 9-й рік все. Але для дітей мої це дуже хороший опит. Вони стараються. Понятно, нам важче, так як ми в такому віці, навіть рік, це велика різниця. Воно видно і впливає навіть по росту, по качеству ігри, по техніці. Також гравці з Кам'янця-Подільського грали з командою «Тернопіль-2». Рахунок зустрічі – 62-44 на користь тернополян. Тренер переможців про турнір каже. Тернопіль виставляв 2 команди. У нас одна була 2007, друга 2008 року. Хлопці, як на мене, проявили себе доволі непогано. Вдалося здобути 1-2 місце. А іншим командам хочу просто подякувати за участь, тому що такий турнір є дуже важливою складовою. Зараз йде підготовка до сезону. Ми не знаємо, яким він буде, але сподіваємося, що він буде, тому ось такі турніри для нас є дуже важливими. Капітан команди «Тернопіль-1» Роман Чопик отримав нагороду кращого гравця команди. Каже, до турніру готувалися більше місяця. 4 тренування на тиждень було, і кожного понеділка ми грали зі старшими, щоб працювати там в захисті, дії, в нападі. Найважче було грати, напевно, з Луцьком, там команда сильніша, хлопці високі. Організатор турніру Михайло Валько розповів, цього літа такий турнір в Тернополі проводять вдруге. Це підготовка до старту сезону серед команд дитячої ліги. Коли він розпочнеться, наразі невідомо. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.